Росіяни атакували 4 райони Харкова. 3 людей загинули, щонайменше 28 постраждалих. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Є пряме влучання у 2 багатоповерхівки у Київському та Салтівському районах. В одному зі зруйнованих будинків поверхи склалися з 8 по 3. Триває пошуково-рятувальна операція. На місці працюють усі відповідні служби і волонтери. Сьогодні близько 15 години 15 хвилин ворог знову масово обстріляв місто Харків. Сьогодні ворог використовував 3 літака Су-34, які з населеного пункту «Строїтель» Білгородської області Російської Федерації здійснили пуски 8 керованих авіаційних бомб по місту Харків. 2 керовані авіаційні бомби влучили в передмісті міста Харкова, саме в Цирпинівські територіальні громади. Що стосується інших 6 керованих авіаційних бомб, то вони влучили в 4 районах міста – Шевченківському, Київському, Салтівському та Немишлянському районах. На даний час нам відомо про 3 цивільних осіб, які загинули, і 18 цивільних осіб, які отримали різного ступеня тяжкості тілесні ушкодження. Що стосується виду авіаційної бомби, то за попередніми даними – це ФАП з УМПК, потужність якого на даний час встановлюється слідчими та прокурорами під час огляду місця події. За даним фактом, слідчими Національної поліції вже внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни, поєднано з умисним вбивством. Прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво. Ну і просто зараз з'являється повідомлення від мера Харкова Ігоря Терехова про те, що кількість постраждалих збільшилася до 31 людини. Стежимо за інформацією із Харкова. Обов'язково будемо про це говорити і повідомляти вам свіжі деталі.